Добрий день, мене звати Юлія, мені 29 років, я маю двох дітей, Поліна 6 років та Дмитро 13 років. До війни я працювала фельдшером в сусідньому селі Меспанове. Саме там я і зустріла війну. На жаль, далеко від дітей це, і найбільший страх, мабуть, тоді був це, коли дітей мені везли до села, тому що біля Малинівки, де ми мешкали, там знаходилося три військові частини, і всіх їх бомбили. І от поки дітей везли, мабуть, найбільше було страшно. З 25 числа ми вже були під окупацією, але недовго, там два тижні, але вони були досить таки веселі, тому що були і полонені, були і грабіж. І забирали телефони на перевірку, і допити, було все. Потім окупанти самі покинули наше село, все замінували і виїхали, закріпилися поряд, десь 5 кілометрів. Але тоді почалося саме страшніше. Це були авіанальоти, гради, село просто знищували. Десь через місяць ми виїхали полями з села рано вранці, поки земля була заморожена, бо єдина асфальтована дорога, що йшла з нашого села, вона була повністю замінована, і там стояли орки. Зараз ми мешкаємо в Київській області, в село Гнідин, Бориспільський район, винаймаємо тут будинок. Діти, поки ми жили в селі, в Харківській області, були досить сильно налякані, і коли ми виїхали вже до Київської області, нам знадобилася допомога психологів, і ми десь півроку, особливо з молодшою, працювали, тому що вона боялася всього. Після того, як ми виїхали з області Харківської, мене з роботи звільнили, але пообіцяли після війни взяти назад. Найбільший страх – це, мабуть, те, що це ніколи не закінчиться. Хочеться вже повернутися додому, хочеться спокійного життя, хочеться, щоб діти ходили до школи. Я працювала, і все було добре. Ну, ми віримо в перемогу України і віримо в те, що вона відбудується, і будемо жити краще, ніж раніше.